Вітаю учнів та учениць 8 класу. Я Юлія Гарюнова, сьогодні працюватиму з вами на уроці української літератури. На попередньому занятті ми говорили про доробок письменника, який присвятив низку творів дитячим проблемам і якого Павло Глазовий називав «добрим вигадьком і штукарем», адже читати його твори – це задоволення. Йдеться про Валентина Чемириса, автора автобіографічної повісті «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». І одразу пригадаємо разом, хто став прототипом головного героя Вітька. А. Друг Валентина Чемириса. Б. Брат Валентина Чемириса. В. Письменник Володимир Дрозд. Г. Сам Валентин Чемирис. І, звичайно ж, правильна відповідь – Г. Валентин Чемирис написав повість про перше кохання, у якій художньо осмислив епізод зі свого юнацького життя, коли він закохався в Галю Козачок. Хлопець зовсім несподівано для себе зрозумів, що подружка, яка пройшла з ним різноманітні дитячі пригоди, дуже мила і жіночна. І це відкриття просто ошелешило малого Вітька. До речі, подібним є епізод із фільму про Гаррі Поттера. Пропоную ознайомитися. Сій миті турнір розпочато. Обрані студенти повинні виконати три небезпечних завдання. Та лише один увійде в історію. Лише один отримає вічну славу. Під час турніру чарівників відбувається бал для студентів різних навчальних закладів. І під час цього заходу Рон і Гаррі були вражені тим, що їхня розумна подруга Герміона виявляється ще й неймовірною красунею, яка привертає увагу хлопців. Справді, історія нагадує сюжет автобіографічного твору Валентина Чемириса. Автор розповідає про юнацькі роки, дивиться на всі події ніби збоку, коментує вчинки героїв та героїнь і навіть по-доброму піджартовує з них. Дитячі проблеми в дорослому житті передаються засобами гумору. Пригадаймо, що таке гумор. Гумор – це художній прийом у творах літератури або мистецтва, заснований на зображенні чого-небудь у комічному вигляді. Головна особливість гумору в тому, що він є доброзичливим, не має на меті гнівного чи глузливого висміювання. Гумористичні прийоми виявляються у формулюванні назв окремих розділів твору. Творчі муки Федька Котигорошка, на Голгофу, о Зміюко Лукавая тощо. Комічний ефект виникає на тлі змістового дисонансу між назвою та подіями. Так, у розділі «Творчі муки Федька Котигорошка» йдеться про те, як хлопці складали кілька рядків пісні-серенади. Розділ «На Голгофу» присвячений опису першого побачення Вітька й Галі, на яке хлопець дуже боявся йти. А частина «О Зміюко Лукавая» оповідає про те, що козачок бачили в компанії Петра Білого, що Вітько сприймає як підступну зраду. Виходить, що пафосність назви не відповідає описуваним подіям, що й викликає добрий сміх. Гумористичний ефект виявляється в діалогах героїв та героїнь. Пропоную ознайомитися. Цитую. «Ти вмієш берегти страшну таємницю?» – поцікавився Горобець. «Та я!» – Федько підтягнув штани, бо завжди доношував батькові, і завжди вони в найважливішу хвилину намагалися недоречно з'їхати вниз. «Та я клянуся авторитетно, сирою землею та рідною матір'ю!» «Вірю!» – обірвав Вітька потік страшної клятви і сказав з нарочито байдужим виглядом. «Так от, я покохав!» «Оце здорово! І насправді до могили?» «До могили!» «А як ти покохав? Свідомо чи активно?» Федько часто вживав у розмові вичитані слова. «Узяв і покохав! Що ж тут такого? Для мене це дуже просто!» «Тю, а яка ж тобі вигада з кохання, якщо вона не знає? Треба негайно ж їй освідчитись у коханні,
бо так заведено. А як же їй освідчитися? – поцікавився Вітька. Способи є різні – від ультиматуму до сліз. Кінець цитати. Комічність діалогів, написаних Валентином Чемерисом, полягає в тому, що підлітки обговорюють побутові дитячі ситуації так, ніби це вирішальні події для всього світу. Герої та героїні ставляться до всього так, ніби тут і зараз вирішується їхня доля, і нічого вже змінити неможливо. Але будьмо чесними, усі події в їхньому житті справді дуже важливі для дітей, адже відбуваються вперше. Валентин Чемерис використовує гумористичні прийоми, описуючи поведінку персонажів. Цитую. Перші два завдання Федько вирішив швидко. Гітару позичив у своєї сестри-бібліотекарки, зняв гітару зі стіни, де вона висіла, і до слушного часу переховав її в клуні, засунувши в стару бочку. Сомбреро. Із сомбреро вийшла невеличка затримка. Федько довго метикував, де б цю штуку знайти, або хоч щось підходяще, котре могло замінити сомбреро. Заради тієї краси Федько, покрутившись селом, нарешті прицілився до обійстя діда Свирида і, роблячи вигляд, що він щось загубив на вулиці, закрутився біля тину. На городі в діда Свирида стояло опудало, а на тому опудалі був бриль. Отакезний солом'яний з великими крисами. Прямо іспанське сомбреро. Тепер таких брилів із житньої соломи ніхто вже у великих чаплях не плете, бо в магазині стільки хочеш капронових. Та ще й з дірочками, щоб продувало вітерцем. Кінець цитати. Комічність поведінки героїв і героїнь полягає в тому, що вони вирішують зробити щось дуже серйозне, вишукане чи вибагливе, але добирають для втілення ідеї невідповідні методи. Тому розкішна гітара для серенади виявляється викраденою зі стіни сестри-бібліотекарки, переховуваною в клуні, а стильне сомбреро – солом'яним брилем з опудала на городі діда Свирида. Добрий сміх викликає епізод вирішальної дуелі. Для створення цього епізоду автор використовує різні прийоми – і діалоги між героями, і опис їхньої поведінки. Цитую. Дуелянти похмуро стоять біля своїх бар'єрів на березі ставка і стараються не дивитися один на одного. Їх розділяють 12 кроків. 12 кроків життя і смерті. Навіть галасливі сороки затихли на вербах і зацікавлено спостерігають, що ж діється біля ставка. Цього разу агресії на їхні гнізда ніби ніхто не замишляє. «Увага!» – урочисто вигукує Федько і рвучко підсмикує штани. «Через 2 хвилини ви будете стрілятися за Галю Козачок. Перший постріл по своєму суперникові Петрові Білому зробить Вітька Горобець». «Ти не заговорюйся!» – перебиває Вітька свого секунданта. «Він для мене не суперник, він просто нечесна людина і все». «Ще б пак!» – закопилює Петро товсту рожеву губу й презирливо спльовує. «Наче я винуватий, що ти гепав кувалдою!» «Замовкни!» – потрясає Вітька самопалом і від ненависті аж танцює. «Ти зараз одержиш усе, що хотів!» Кінець цитати. Така серйозна подія, як дуель, описується комічно. Один із секундантів постійно підсмикує штани. За подіями зацікавлено спостерігають сороки. А противники використовують дуже пафосні репліки – хоча, звичайно ж, не збираються вбивати один одного. На сьогоднішньому уроці ми говорили про твір Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання» і дитячі проблеми в дорослому житті, передані засобами гумору. Спробуємо скласти список засобів утілення гумору в аналізованому творі. Назви підрозділів повісті, діалоги між героями і героїнями, опис поведінки персонажів та персонажок. Спробуйте дібрати цитати до кожного засобу з твору Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». Бажаю вам цікавої роботи! І нехай твори літератури викликають тільки щирі й позитивні емоції. До зустрічі на наступному уроці!